Навколо метушаться поліцейські, а медики кладуть до швидкої непритомну молоду жінку. Рахунок йде на хвилини. Нещасно щойно на повному ходу протаранив легковик. Все сталося пізно ввечері на вулиці Оноре де Бальзака. Дівчина спробувала перейти дорогу по зебрі і щойно ступила на асфальт. Більшість авто зупинилося, але водій сріблястого легковика не зреагував. Від потужного удару бідолашну відкинуло на кілька десятків метрів уперед. Закривавлена, ледве дихаючи, жінка не могла вимовити жодного слова, коли до неї кинулися свідки. Богдан із друзями першими надавали допомогу збитій. Їй 29 років. Зовут Инна. Сказали, много переломов, внутреннее кровотечение, в тяжелом сильном критическом состоянии. Цей чоловік пригальмував, пропускаючи пішохода на зебрі. Але коли побачив зустрічні вогні, зрозумів, що трагедії не уникнути. Його відеореєстратор зафіксував моторошний момент ДТП. Кадри вже у поліції. Я бачу, свободно той. Я й моргнув, проходи. А тут виїхала дві машини. Одна їхала медленно, она ее увидела, уже собралась пропускать. А вторая по правой полосе, короче, на большой скорости это, и, блядь, ну, ух. Водій на сірому авто, коли зніс жінку, навіть не пригальмував, а лише додав газу. На місці лишились розбиті шматки бампера, а також скло від фари. Саме за цими уламками громадські активісти вже через півгодини знаходять автовтікача. Так, кусок фари. Видимо на герметиці, там у нас кусок фари було на герметиці. І кусок рамочок. Це Ford мінівен, повреждений капот був, бампер. И еще обнаружили то, что была вырвана подушка из салона, скорее всего, что сработала подушка, и он ее вырвал оттуда. Вот, машина була відкрита. Незачинена машина була припаркована за два квартали від місця ДТП. У дворі багатоповерхівки. Поліцейські швидко вирахували власника, але вдома його не виявилось. Сумнівів, що саме цей чоловік скалічив пішохода, майже немає. Под утро его здесь же по этому адресу уже задержали. Наверное, был все-таки пьян, если так поступил, уехал. Чего-то, наверное, побоялся. У поліції відкрили кримінальне провадження. Водій дає пояснення, а машину забрали на штрафмайданчик. За скоєне 41-річному чоловікові світить від 3 до 8 років тюрми. Але місцеві впевнені, це не остання аварія на цьому пішохідному переході. Його вже давно охрестили проклятим, бо попри розмітку і знаки, водії регулярно порушують швидкісний режим. Скоростну трасу зробили. Тут постійно аварії. Даже вот я боюсь переходить. Меня чуть бы три раза не сбили. Я пакет чуть бы одному на лобовое. Просил я, чтобы они лежачие полицейские положили. Они ничего не сделали. Тим часом 29-річна постраждала у тяжкому стані в лікарні. Чи одужає вона? Жодних прогнозів медики не дають.